Так, що, ми це, трошечки починаємо, бачиш, серію з біганинки. Ну нічого, як зазвичай, звісно. Ну, закриваємо місця. Закриваємо місця, ну, там, де ми були, не були, і, ну, значить. В мене десь тут помітка, чого мене не б'ють ніхто? Ау, шипи б'ють, так, нормально, все, тоді я спокійний. Це я вбив дівчат, мабуть, не вбив, точніше, знову ж таки, переміг трьох. Трьох дівчат. А, мене павучки, звісно, ну да, павучки, звісно, мене трохи підставляють. І тепер я ж респект заробив. Я ж заробив респект, і тепер мене пустять. Та подиви, мені кланяється. Ну, то так от. Отак от. Падлота така. Він би напав на мене, бо цей, бо павучки ходять і б'ють. Клас. Що це таке? Знак гордині. Почитаємо. Що воно робить? Ану. Три чарунки займає. Це копець. Добровільно подарована плем'ям богомолів тим, кого вони поважають. Значно збільшує радіус досяжності цвяха, дозволяючи бити ворогів здалеку. Блін, це типу довгого цвяха. Можна взагалі длиннющий цвях зробити. Прикольно. Ми як назбираємо 25 штучок, чи скільки вона казала, ота бабулька, щоб купити ще одну чарунку, і ми тоді познімаємо це, ну, таке, що не потрібне. І як навставляємо, будемо просто кілометровим цвяхом махати. От, блін. Як туди дістатись тепер? Я відкрив, ага. А та зараза, понаставляли, бляха шипів, як ви тут живете? Де я? Ага. Тихо, нормально. Так, що це? Спочатка святонізя, лайно. Грошей в мене і так мульйон. Нема навіть що купувати. О, тут дюрка є, а тут що? І тут дюрка є, та йоханий бабай. Пішли в верхню дюрку. Блін, треба було... Ладно. Пішли у верхню дюрку спочатку. О, диви, тут ще одна. О, насипали просто. Дякую вам. Все, та? Найс. Винагорода, значить, за те, що ми переможці. І офігенна лявочка. Бо лявочки бить не можна. А, так то все? Ну таке. Ні, ну типу супер довгий цвях, це класно. Можна спробувати поки що лише його повішати. Ну там видно. Так, все, добре, тут ми полазькали. Давай оце, значить, приберемо. Лавочку відкрили, це вже дуже добре. Ха, куди пропоную йти? Куди я пропоную йти? У нас, значить, наразі дві локації. А яким макаром ми... А, точно, я ж знайшов картографа. Я не знаю, я дуже хочу, не дуже хочу, я зовсім не хочу. У нас є кришталевий пік локація. І ми ще відчинили ось тут, а вниз прохід у місті Сліз. І ми ще відкрили, отут десь була локація лавова чи вогняна, ну коротше, я не знаю, теж класно. І плюс ще у нас талончики є, ми зможемо кататися. Боже ти мій, скільки нового, я просто мене... Просто розбігаються, значить, це. Знаєте, куди я хочу? Отут масочка, це, мабуть, з кришталевої локи. Пішли в кришталеву локу, пішли. Вона минулого разу нас так дістала, блін, мене так, це точно. Пішли полазимо. У мене питання. Я виліз з грибної пустки ось сюди, у загублене перехрестя. Чому тут повсюди знову ці...
бульки. А вони тут раніше були? Ні, тут раніше бульок не було. І дивися, туман якийсь червоний. Що за херня? А що? А що з вами? Що тут сталося? Якої банері? А чому всі стали вогняними? Я ж не в вогняній локації. Тепер цей не пригає, а кидається. Якого хера? Тут ніхто не плаває? Ні. Я зараз збережусь. Офігеть. Може сходить у місто? Там, надіюсь, все в порядку? Чому? Чому це сталося? Жах просто. Я не знаю, в кого, ну, дізнатися це все діло. Ну, воно не, ну, не робить боляче нічого. Диви. Тільки... Ого! Та що коїться? Жесть! Ой, ні, я сюди не йду. Я щось уже загубився, блін, із цими... Диви, ти подиви на цих мутантів, муха-мутант просто. Вона зараз зірветься. Це я щось наробив? Я відчинив якийсь прохід і тепер зараза поповзла, чи що? Офігеть, вони товстенні стали. І це ж якщо що, я з прокаченим цвяхом. Надвічі. Блін, забуваю, що вони взриваються. Жесть, я зараз піду в містечко в своє, в саме перше. Мені цікаво прям. Чекай, як мені туди потрапити? А, праворуч. Пофігу, та пофігу. Йой-йой-йой-йой-йой! Закрито! Ага! Я не можу потрапити додому. Що таке? Офігеть, я не можу потрапити нагору. І пішли, я ще попробую ліворуч потрапити. Жесть, що з вухами стало. Йой-йой-йой-йой-йой. Ти подиви на це все. Я зараз намагаюсь дістатися до ліфта, можливо. Якщо в мене вийде це зробити, звісно. А що таке? Охренеть. Які вони всі товстенькі стали, просто мутанти. Ну, скоріш за все так, це зараза. Це я заразу якось пустив. Уа-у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 а
Ну та. Сюди наче. Ліфт, це ліфт. Це ліфт. Ліфт обвалився. Оце я наробив, здається. Ще якимось чином я можу потрапити нагору? Так, через колодязь. Ідемо, шукаємо шлях до колодязя. Ось колодязь. Можу піднятися. Фух,
хто в курсі, що тут коїться? Ти хто? Ех, ще один із зброєю. Ти, певно, залишиш багато тіл на своєму шляху. Якщо тебе не бентежать мертві, подумай, скільки зайвої роботи ти додаси своїм колегам. Роби, як вважаєш за потрібне, маленький мандрівнику. Прорубай шлях до своєї цілі. Мені не варто нарікати, саме такі, як ти, забезпечують мене роботою. А хто ти? Я теж зараз шваркну і вб'ю. Все, до побачення. Ти тепер мій. О, а це не той дідок, що дідок нам про нього розповідав. Пішли спитаємо, де той дідок? О! О! Чувак, ти бачиш, що вони зроблять? Багато. Бачив ту високу скалю? Та бачив, там всередині бла-бла-бла. Так, Кала. То ми все. А їм похеру! Їм похеру, я зрозумів. Ти є щось продаєш? Атамас Чіо! Атамас Чіо. Та ні, я не хочу це продавати. О! Окей. Окей. Всім похеру зверху, але знизу щось коїться страшне. Куди я хотів? Я хотів ось ось сюди. Але в нас там не відчинено. А, в нас там нічого не відчинено. Добре, тоді піду пішки. А що робить? Пішов пішки. Може зайдемо в храм? Може там щось сталося? Я точно не знаю. Ага, точно, я ж одну маску забрав. Однієї маски ж не стало. Можливо, це послугувало причиною оцієї махінії. Це не лава, це зараза, я так зрозумів. Ну, не знаю. Я нічого не робив, я не винний. Ідіть всі в сраку. Ото ти теж йди в сраку. О, які ви душні стали, взриваєтесь одразу. Диви, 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 камікадзе просто. О, а ти ще нормальний. А цей вже ненормальний. Жах. Просто жах. Добре, я пішов далі. Ось ми і повернулися у, значить, кришталеву локацію. Будемо її дивитися. Наскільки я бачу, в самій кришталевій локації все гаразд. Тут немає зарази. Я не розумію, що за приколи. Мене дуже радує, що у мене прокачаний гвіздок. Цвяшок, точніше. І що мені тепер тут буде легше. Значить, я воно бачу, я починав шлях до гори, тому туди і пішли. З двох тичок лягаю, це прекрасно просто. Найс. Це дуже добре, що з двох тичок мені тепер буде набагато простіше. Так, куди мені? А тут що? А тут нічого, зрозуміло. Погнали далі. Що тут? Мені просто нагору, я так розумію. Я тут все облазив. Скоріш за все. Та, ой, прекрасно просто. А! І павучки мені, ой, як допомагають. Ой, як допомагають павучки. Це прям прекрасний талісман. А у локації богомолів таке собі було, бо вони заважали тільки. А от тут прям непогано. І ще вище, так? Я вірно розумію. Та-та-та, я пам'ятаю цю бедотінь. Як же ж мені пробить? А! О, фу! Оп! Та ну, блін! Капець. А, ще вище. Нормально ти вмазав. А, точно, ми тут картографа знайшли. Я не знаю, геть до верху. А пішли геть до верху, пофу. Що мене ж... Оце, сука, ти подиви, воно ріже наскрізь. Так,
Чекайте, дайте мені час відчинити трошечки мапи. Отут сховаюсь. Отхилюсь спочатку. Все. О, отут було не обслідовано. Отут, здається, наш картограф. Так, тут був наш картограф. І... Ух ти, а то що? А, я ж туди не дістанусь, клас. І чому я... Ну, я не бачу сенсу туди йти. Це тут мала бути якась вагонетка, але її немає. І це дуже дивно, до речі. Добре, тоді в нас єдиний шлях нагору. Ну, як, поки що. Може, ми тут знайдемо ще білу руду? Ого! Непогано. Тихо. Блін, як же ж... Їх що саме хреново, не можна... Лавочка, це хорошо. Не можна пришибнути це, що лазерами б'ють. Ти хто? Ой! Кришталевий захисник. Офігеть! Посидів на лавочці. Ну, не знаю, павучки його б'ють, поки і хорошо. Що ще новенького? Ні, нічого. Не знаю, типу, в нього ім'я було, але... Ну, такий собі босик. Добре, трошечки відчинили, посиділи. Він щось явно захищав. Ні, це праворуч, пішли ще трохи ліворуч. Лавочку відкрили, посиділи і добре. У нас знову 4000 гео, я не знаю, куди їх тратить. У мене вже нема що купляти. Вже просто нема що купувати. А, то. А що це ви від мене заховали? Ага. Ключ крамаря? Крамарі. Що за ключ крамаря? А що за фіня? Що за ключ крамаря? Я пам'ятаю. Я згадав! Ключ крамаря. Це в місті сліз на горі. Блін, аби ж я тільки місто сліз. Ось воно, ось це місце. Дуже дякую. Сходим. Ну, не зараз, мабуть. А далеко взагалі йти? Ну, блін, так, взагалі-то так нормально. Треба не забутися. Сходимо. Я не знаю, чи в цій серії ми сходимо туди, але ми точно туди потрапимо. Так, поки що, що тут? Нічого цікавого. О, тихіше стало, аж легше. Не розумію. Опа, здоров. А, нічогенький краєвид, хіба ні? Я не здивований, що ти пережив подорож крізь ці мерехтливі печери. Тобі є дещо сильне. Гадаю, ти був би вельми страхітливим, якби не твій маленький зріст. Ти засмутився, побачивши внизу тих шахтарів, що й досі зайняті своєю безкінечною працею. Навіть знесилені вони продовжують, адже могутня мета – викарбувати на їх оболонках. А викарбувана. Кажуть, кришталева руда містить різновид сили, не настільки могутньої, як приборкана мешканцями міста душа, але куди менш смертоносної. Дивно знати такі старі відомості. Цікаво, звідки взялися мої знання? Ай, дійсно, на цій висоті я можу розглянути світло того сумного містечка. Сумніваюся, що жителі змогли б осягнути велич навколишнього світу.
Він здається таким крихітним. Все. Бити його не можемо. Ну все, це сама-сама верхівка. Ну так. І... Ні, мабуть, все. Пішли тоді чуть-чуть праворуч. Трішечки праворуч. А тут що? Ай-ти-ти-ти-ти, а що, можна зацепитися? А все, не можна. Дивно. А що це за місцина така? Ніби звідкись можна впасти, але щось в мене, ну, підозра, що вище вже нічого немає. Ідемо, значить, дуже далеко праворуч тепер. Прийшли дуже далеко праворуч, бляха. Знову потрібен довбаний подвійний стрибок. Що тут? Досить видобувати ці криштали. Що ви з ними робити будете? Мені дайте трошки. Немає? А, є. Добрий день. Ой, як боляче. Ой, я ненавиджу цих мух. Я просто ненавиджу цих мух. Диви, вона, сука, не стріляє, вона чекає, коли я пригну. Це мене піса прям. Духле яйце. На що воно мені здалося? Все, клас. Як туди потрапити? Аж ніяк, зрозумів. Все, я тут все облазив? Так, я тут все облазив, погнали вище. Ага. Чекай, звідки я приперся? Я звідси прийшов? Так, я звідси прийшов. Потроху, потроху, так. Йой-йой-йой-йой-йой. Швархнуть би якось. Типу, я можу похилитися зараз, диви, отак. І вони всі помруть. Все, тепер їх поменше буде. Щоденник мандрівника, прикольно. Так, тут є. Тут трошки полазили, давай далі. Що це я відчинив? Ага, шлях униз. Клас, але ми поки туди не підемо. Що ти це? Ото що ти там ото штрикаєш? Я те зараз поштрикаю. Штрикає воно мені. Ти подиви на нього. Дивна місцина, незрозуміло навіщо. Може стукнуть мечем? Ні. Добре, шлях униз, тільки чуть-чуть правіше. Там зовсім униз є, але я не знаю. Ніфіга собі. Ніфіга собі спустились ми. Опа, а це добре, що ми з цієї сторони спустились, до речі. Як туди потрапити? Блін, забуваю. Вони ж срюкають оцей какахой. Ага, ага. Тримай. Муха, переросток. Добре. Це мені згодиться. Дуже вам вдячний. Все, тут полазькали. Де я? Блін, треба посидіти, чи я не второпаю, де я? Це що? Мабуть, я тут був. А, угу. О, окей. Пішли тоді ліворуч, зачинимо цей шлях. Ну, коло зробимо. Типу, вийдемо, і це ми тут не були. Якісь преси. Ой, блін! Це сюди я можу дістатись до маленької. Ух ти, блін! Та йомаю! Та зараз!
за ніфіга собі. Так, перевірка реакції. Зараз, зараз, зараз. Дістався. Клас, я відключив усі преси. Ага. Ну і погнали тоді. Де це я? А, ось. Все, нарешті. Так, ось, я зробив коло. Так, закрив тепер цю місцину. Так? Так. Чекай, чекай, ні-ні-ні, не лізь до мене. І тепер... Тепер можна сходити праворуч. Пішли праворуч сходити. Ого, який! Ніфіга собі, оце босяка такий був. Ей! Зараза. Ой, зараза ж так. Не дострибну. Знавичка якась потрібна, чи що? Ні-ні-ні. Та ні, фігочка, ти чого, я туди не дістанусь. Ой, добре, а куди? Куди далі? І що мені з цим робити? Я, здається, знаю, де я. А, ні, а, та-та-та, я прямо над цими, над тими шипами, що я хотів потрапити туди. Оп, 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 ізі. Ізі. Схиляємося. Чому так гучно знову? 26, та наче нормально. Щось така гучна музика стала. Ні, не пробитися. Офігеть. Типу це не складно, але прикольно. Прикольно. Так. Ай, не туди поїхав! Блін, вона не туди крутиться. Так, це нормально крутиться. А ось ця крутиться сюди. Тихо, тихо, тихо. Та, зараза. Так, так. Нормально. Все прекрасно. Трошки похилялися, тепер трошки візьмемо, значить, душ. Воу, де це є? Я хрен його знаде. Ага, ось ця місцинка. Цікаво, цікаво. Ох, в яких же ж я дебрях. Я надіюсь, ця фіня не провалиться. Клас. Добре. Давай спочатку вдарю його. Копай, копай, трощи, копай, здіймай, копай, трощи, корись, копай, здіймай. Впускай, копай, здіймай, ну, впускай. Ого, оце психанутий. Це, мабуть, робот-копач. Поглинуто кришталеве серце, утримуйте С. На землі або чіпляючись за стіну, щоб зосередити силу, відпустивши кнопку, щоб жбурнути себе уперед та пролетіти у повітрі. Нарешті довгий ривочок. С. А що взагалі таке С у нас? Вау! Непогано.
Утримуйте сильний ривок. Утримуйте. Я зрозумів, я просто попробував. Утримуйте, я утримую. Лайно якесь. Та зараза, досить. А з місця я можу стрибнути отак пролетіти? Ану. Ого! Непогано, подобається. А тепер дуже багато місць відкривається. І, блін, хоч би все запам'ятати. Я пам'ятаю... Ой, така муха літала залізна. Це де? Трав'яна локація чи яка? І внизу були шипи. Ой. Я, чесно кажучи, не дуже полюбляю. Ну, от саме, що треба повертатися. Я ніхрена не пам'ятаю, що таке інше. Бач! А! Вау! Наскільки довго можна летіти? Це охренительно. У нас ще нічого на букві Д немає. Це, мабуть, буде якесь... А хто там пла... Точно! Зараз. Парапа! Привіт! А в мене тепер є довгий скачок. Це класно. Добре. Треба, як зачинем, закриємо оцю локацію, треба буде сходити там, де ото вузенькі шипи, в самій першій десь локації, здається, чи що, я не пам'ятаю. Так, лавочка. Пішли на лавочку, посидимо, подивимося, де ми ще не були. Здається, гарний план. Ну, класно. Приїхали, називається. А що, а як мені? А, нижче? Як скажете. Та тьолки-палки. Давай, все. Тик, все, оп. Нормально. Десь тут лавочка? Десь вище, ага. Мені вийти? Та, мені звідсіль вийти потрібно. Так, ми вийшли звідси. Я гадаю, що після локації з оцею страшної... Після отої самої страшної локації нам взагалі вже жодна локація не страшна. Вище. Бо це був якийсь, не знаю... Це був жах наяву. Я гіршої локації ще не зустрічав. Клас, дякую. Та, боже ти мій. Я тут зараз похилюсь, я вам напердю. І щоб ви мені тут і не повзали, понятно? Отак, все, до побачення. Будете ви мені... Це лавочка. Лавочка. Клас. Дивимося. Ага. Вон ми тільки вниз не ходили. І ось тут трошечки вверх. А що це тут за трошечки вверх? А я тут трошечки вверх не можу, бо тут за... Як же це класно. І там воно диви, геть уверх. Ну там я теж не потрапив би. І он праворуч ще є. Давай... Блін. Давай тут лазить, поверху. Давай поверху лазить. А що робить? Тут... А, так тут я не дістанусь. Тут я не можу дістатися. Тоді пішли туди. Пішли праворуч. Ось о. І що, доверху виходить? Та. О! Найс! Прям так, як і хотілося. Добре. Тепер мені уверх ще. Чому я там не був? Так, почекай, я, виходить, і тут не був, чи що? Ні, тут я був, все, я тут пам'ятаю, так. І яйце я пам'ятаю, все, там я теж був.
Так, вилазим і ідем сюди. Блін, і тут не можна. Слухай, варіантів нема тоді. Дивина. Дивина. І тут наверх не можу. Коротше, я не можу ні наверх, ні праворуч, ні чуть-чуть нижче, он там над лавочкою ніхера зробити. У мене єдиний шлях, це, он бачиш, по центрі така, ну, типу, потрібно з'єднати. А ще отут ліворуч, а пішли ліворуч спочатку, там, де я не міг перескочити, бо я казав, що щось дивина якась. Там, де потрібен дуже довгий стрибок, черевочок. Ну, коротше. Пішли. Ой, де це? Щось камера почала... Щось камера почала гратися, диви, не показує вниз. А, ще нижче. Оп, ага, не получиться, не получиться, не сьогодні. Так. А там це місто якесь, це я зараз до міста доберусь якось. Ну як мені потрапити? І сюди я не можу, ну блін. Якось бляха. Добре. Погнали. Бах. Це офігенно. Зніс. Та добре, досить. Блін. Не гони. А як спинитися? Мене не навчили, мені не показали, де тут тормоз. А, о, так це ні, це я нормально, це я нормально. Це я нормально? Чекай, я дуже далеко летів. Ага, спинитися теж есочка. Клас, все, я навчився контролювати це діло. Мені здається, тут щось має бути. Ні, ні, прошляпив. Ну добре. А спробувати варто було. Куди я йду? Та, я тут ще не був. Я тут ще не був. Добре. І тут ось донизу можна. Ха! Але можна і не донизу. Пішли сюди, вийдемо, подивимося. Ліфт, ліфт. Ліфт? Ми на першій локації. Чого? Клас! Скупиться б. Було б класно, але мене нема за що. Я все скупив вже. Мене нема що купити. Так, чекай, а як? О, я отак зроблю. Все, і тепер він буде внизу, якщо, не дай Бог, я потраплю. О, є. Трибаєм. Опа, добрий день. Добрий день. Я тут до вас у гості. Зустрічайте мене із хлібом сіллю та смачненькими... я не знаю. Пончики можете мені дати. Чую, кричить гусінь. Гусінь плаче, це значить рятівник іде на поміч. Привіт! Я тебе врятував. А? Як воно мене злякало! Я собі пішов далі такий цей. Капець, ти чув? Та мене ж твій батько прикінчить, він катрамить мене просто. Він візьме цей цвях, мені просто взад впихне. А що? Що з тобою сталося? Це капець. Це, ну, це ж маленька гусінь, та, ну ось ж. Жесть, бідна гусеничка ж. А що з нею сталося? Он іще одна плаче, ти теж така сама? Ні, ця втекла.
Фу, оце перелякало. Так, окей. А я що, сюди оце чисто за гусінню прийшов, чи що? Та виходить. Підлоги тут внизу, я прихований не бачу. Ну, виходить, що все. Ну, виходить, що все, не знаю. А як, повертатися через старе місто? Так я собі діло. Я навіть не знаю. Може краще повернемося сюдою? І доб'ємо цю локацію кришталеву. Щось вона така якась коротенька получилася. Наче. Я гадаю, що так. Стій. Ну так. Це правильно. Ох, як це офігенно. Так, класно. Я хочу добити, я хочу оцей проміжок просто зачинити. Щоб уже... І знову буса нема. Чи був бус? А, був бус якийсь лоховський. Де нормальні буси, алю? От так от, я вас буду оце при кожній можливості шваркать, падли такі. Дякую. Дуже дякую. Тримай. О-то-то-то-то-то. О, так, паучки, просто молодці. Роблять за мене всю мою роботу. Так, одесь сюди. Ну так, десь сюди. Отак сюди. І тепер донизу, правильно? Так. Шукаємо шлях донизу. Ага, є, точно є. А тут працюють всю. Ну і що, як мені? Ой, я не побачив тебе. Ай, ау. Вибач. Ай, читер. А як же ж нагору? Ага, бачу. Нагору бачу, я потраплю нагору. Все, клас. Позбирали, відчинили. Які ми молодці. Можна ще нижче спуститися? Блін, а я туди як? Ага, ну пішли. О, яке воно гучне. Ага. О, воно їде. Я знову зупинив усі ці пастки. Ну, чи преси. Це, мабуть, преси буде. Ні, сюди не можна. І тепер я можу зробити... А що я можу зробити? А, тут шлях униз був. Пішли. Привіт. Ти будеш мене бити? Ні, ти не будеш мене бити. Ну, слухай, здається, ось ми і повернулись, так? А, вон землі спочинку називаються. А що це за землі спочинку такі? Внизу якісь землі спочинку? Внизу якісь землі спочинку. Ну, пішли, сходимо. Пішли, поспочиваємо. Мені сюди? Так, начебто сюди. Ой, я ненавиджу просто цих комах. Так, ага.
А-та-та-та-та-та. Дякую. Тримай, падло. Б'єм тебе. Ага. Так, дивимося. А чого я тут не був ще? Дивина. А може й був? О, здрасте. А я можу тепер отак зробити. Ха-ха. Може посякати? Ні, якась... Якийсь будиночок. Давай війдемо. Ні, мені просто цікаво, я цю фігню можу пробити? Блін, ну давай. Давай потихеньку. Можливо, якісь секретики є. Поняв, нема ніяких секретиків, але все одно потихеньку спускаємося. Ага. Думав, може щось за цим. Кришталевий курган. А, так це ще локація не закінчилась, люль. Так. Окей, це вже цікаво. Опа. Павучки, таке їм попів, чи він там з шипами, чи ні. Так, куда? Пофігу на муху. Ти знущаєшся з мене, срана муха? Це просто бред, ви її тут так красиво поставили. Окей. Зараза. Я хочу ліворуч сходити. Блін, тут тривочок треба. Зараз. Зараз все буде. От тепер зараз все буде. Опа. Езе. Блін, капець. Я думав там десь пройти, може. Неважливо. Привіт. А, так це я для тебе. Здобути досягнення груп френд. Я тепер друг цих пірок. Куди я йду взагалі? Так. Ну, перевернись. Ага, дякую. А якого хера? Це я сюди прийшов заради цієї гусіні? Ну, зате в мене тепер досягнення є. Все. Це, не цей. Ху, купець якийсь. А, ще одне! Іди нафіг, муха добана. Іди нафіг, я ти зараз ці кришталки взад запну. А, прикольно, а як мені дістатися? What the fuck? А як мені вибратися звідси? Ну, значить, має бути шлях. Такий шлях. Шукаємо шлях. А, мене, блін, я щось провтикав, що в мене останнє життя. Це капець. О, зате я намалював. Так, нема, диви там шляху. Як вибрати звідси? Дивно. Йо-моє, а в мене там скільки мільйонів? О, саме час сходити і скористатися послугами нашої шановної пані. Щоб вона повернула нашу тінь.
Та ні, ніфіга, не сьогодні, дядь, не сьогодні. Так, погнали. Бам! Добре, що ми спочатку сюди походили. Класно, як же це прикольно. Офігенно. Щось я трохи психанув. Так, увійти. Шановна панночко, чи ти мужик? Сповідниця, ні, пані. А, вітаю знову, як ся маєш? Ти прийшов до мене через свій смуток? Дозволь мені придивитися до тебе. А вже ж я бачу смуток, залишений тобою, темну пляму, майже приховану у сяйві навколишнього блискучого кришталю. Натомість я можу повернути твій смуток, щоб ти дав йому раду. Бажаєш цього, чи не так? Ах, але я дуже зголодніла. Можливо, ти похоче поділився дещо цієї їжі? Поспи з моє. І матимеш звірячий апетит. Віддати джижі тухле яйце. А он вони на що? А я ж нормально їх насобирав. Ой, я нормально насобирав їх. Я вельми насолоджуюсь цим насоласуванням. Тепер я, як обіцяла, почнемо ритуал. Дякую. Дуже вам дякую, ви так мене прям виручили. Прямо таки виручили. Це круто. Так, добре. Раз вже таке діло, то поїхали далі. Там був шах вниз у якесь місцину. Якусь місцину. Я все тут обслідував, точно? Ану, дивився. Я не можу до гори потрапити, бо мені потрібен подвійний стрибок. Єдине, що я можу піти у землі спочинку. Я хер його знаю, що це, ану. Так, їх тут немає на мапі, це інша локація. Тому ми зараз туди і валим. Погнали. Що я вам можу сказати? Я шльопнувся в землі спочинку. Там ще я бачив ліворуч поворотик був, але я не встиг на нього завернути у повітрі. Ну, біс його знає. Так, давай послухаємо, що це за воїн. Зупинися! Ті, хто намагаються покинути це королівство, прокляті! Краще спочити тут, допоки сам час спить. Надія та свобода. Я сподівався, що одна тільки сила дарує мені це. У своїх снах я викорнював чуму своїми цвяхами та згодом повернув свою зброю проти короля. Проникнувшись в цьому священному місці, до мене прийшло розуміння. Ті, що сподіваються, приречені. Ти досі сподіваєшся, мандрівнику. Чи не так? Тікатимеш? Чи піднімеш свою зброю і приречеш нас обох? Кинути виклик воїну. Та ізі, давай. Неса! Тебе два мечі, там я так розумію. What the fuck? А де ти за карти стріляєш? Це нечесно. Ох ти ж, падло таке. Треба ривочком. Нахуй. Блін, він ще й назад крутиться. О-да! О-хой! Ой! Ой! Самурай! О-ба! Ца! Ах, ти ж зараза така. Ца! Та дай тебе вдарить, падлото! Ца! О-хой! Опа! Ка! Ти подиви! О-ба! Ухилятися не складно, складно. Окоба! Складно попасти по ньому. О-да! Оце ти не зараз наполучаєш від мене. Дякую, що дав похилитися. Ти прям справжній воїн з честю. А я ні. А-а! Тому ти здох, а я живий. Ну що? Слухати. А, тепер я бачу.
ті, хто повстануть проти короля, приречені, як тільки підіймуть свою зброю. І не називай мене зрадником, краще називай мене дурним. Я знаю, ти не втечеш, куди б не пішов, я стежитиму. Давай сюди свої душі. Душі поглинено. Оглянути. А хай будуть прокляті ті, хто повстали проти короля. Зрозуміло. А якщо так? Ні, так пофігу. Мапи нема. Ну, звісно ж. Давай згадувати, де я впав. Я шльопнувся отут біля оцієї здорової штуки. Значить, праворуч у нас є шлях. Ліворуч у нас є... Просто побігти. Ну, пішли, просто побігаємо. Може, кудись та й дійдемо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. А це вже добре. Це вже добре. Оглянути. Механізм із прорізом для квитка. Вставити трамвайний квиток. Так. Типу, в мене, ну, він... Це класно, він багаторазовий. Авіть. Все, в мене трамвайчик є. В мене особистий трамвайчик. А ви що тут робите? Давай відпочинемо. Ще я тут все поламаю. Я тінь, я злий. Добре, ні, поки їхати нікуди не будемо. Поки їхати нікуди не будемо. До речі, а тут щось унизу є? Я тут не в'ю? Ні, нормально. Тобто можна сходити. Я думав, секретик якийсь буде. А тут? Ні, ні. Нету ні, як то кажуть. Слухай, може сходить банкірші дати гроші свої? Я поки нема тратить, а дійсно, якщо б здохну, шкода було б 4 тисячі, 5 майже віддавати. А тут так і було? Із дзеркала. Пішли право. Я не знаю. На стінку, на стінку. Ні, якби можна було, я б вже заліз. А, знову ви. Це я, а я тут був, це тут десь провідниця недалеко. Оглянути. Щоб захистити вмістилище, сплячі лежать у вісні. Так, ми це читали. Угу, ану Шварк не міг. Ні. Добре, вони минулого разу мене відправили десь у сни погуляти. А цього разу мовчать. Десь тут провідниця має бути, точно-точно. Та-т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 а, нарешті я знайшов, де вона. Йой-йой-йой. А, блін, якби біля неї лавочка ще була. Якби біля неї ще лавочка була, було б прекрасно. Мертвих пам'ятають, міль спокутує, сни вшановано. Ось вона тут. Ось вона тут, я це пам'ятаю. Спить. Не спить. Привіт. А, володарю, ти повернувся, дозволь мені оглянути цвях снів. Ти вже зібрав 100 сутностей, швидко впорався. Маєш природний хист до цього, еге? Не дивно, що сплячі намагались поховати тебе в тому старому сні. Можливо, ти лякаєш їх? Чи, може, самі будучи бранцями, вони забажали твоєї компанії? В будь-якому випадку, попереду у тебе ще довгий шлях. Прийми цю стару дрібничку, як заохочення від мене, і повертайся, коли збереш 200 сутностей. У мене є ще 200 сутностей. Печатка Святогніздя. А, цвях снів містить понад 200 сутностей, ти доводиш свій хист до її збирання. Бачив ці великі двері на дворі? Давним-давно моє плем'я зачинило і заборонило їх відкривати. Але наскільки мені відомо, в живих з мого племені залишились тільки я. Це означає, що я не відчуватиму провину за порушення табу. На доказ моєї віри в тебе я відчиню двері. О, дякую. Це клас. Зараз все одним подивимося. Ну ось, двері відчинено, і тепер ти можеш увійти до галявини поза ними. Пильно прислухайся і зможеш там почути бурмотіння давно померлих кома. Отже, ти зібрав 300 сутностей. Так, бачу, як сни старого королівства починають липнути до тебе. Це надихає.
Ти справді зробив мою марунду працю цікавішою. Бути доглядадицею цього місця не дуже весело. Хоча мені не слід жалітися доглядати за могилами та направляти володаря, це все спокута за старі гріхи. Певні речі слід тримати у балансі. Прийми цю дрібничку за свої зусилля і повертайся з 500 сутностями. Продовжуй свою невтомну працю. О, бліда руда, ніхрена собі, дякую. Найс, можна прокачати ще цвях. 500 сутностей, ти стаєш майстром. Чудово, чудово. Маю для тебе невеличку нагороду. Вирваний з моїх найдорожчих спогадів цей оберіг ще сильніше зміцнить твій зв'язок із цвяхом снів. Таємниці цього королівства більш не зможуть сховатися від тебе. Прийми його і повертайся, як тільки збереш 700 сутностей. На тебе чекають ще більше нагород. 700, мене здається, немає. Володар снів. Володар снів, ану. Цей тимчасовий, блін. Тимчасовий оберіг, створений для того, хто володіє цвяхом снів і збирає сутності. Дозволяє швидше заряджати цвях снів та збирати більше душі. Лайно. А ти багато дізнався про володання цвяхом снів, чи не так? Повертайся до мене, так. Окей, да, 700 у мене нема, в мене якраз 500 ще. 500 із чимось було, я так назбирав непогано. Що за дверима? Галява на привиді. Ну, поплаваємо. Нирять я не можу, правильно? Ну так, я нирнути не можу. Ага. Слухати. Комахи на цій галявині під моєю вартою. Стався до них з повагою, якщо хочеш тут бути. Та якщо дістанеш свій цвях, матимеш справу зі мною. Гей, привет. Купуйте моє печиво, воно напрочуд смачне. Стережись власних думок, малюче. Лихий розум сіє темні вчинки, і мої були доволі страхітливими. Я гадав, що мені настав кінець, та на цій галявині мені вдалося знайти щось схоже на спокій. Ні, ми спочатку їх всіх послухаємо, а потім повбиваємо. А це я мразота. Не може бути, щоб за водоспадом не було прихованого... прихованої печери. А нема. Так, ти хто? Колись я допомагав іншим і їх проводили до мене хворими та ледь живими. Чи вдалося мені хоч щось змінити? Будь-яка перемога над смертю завжди буде тимчасовою. Дивина, це мені можна за всіма битися? Не бійся, малюче, нехай колись мною володіла жорстока лють. Мирне повітря цього місця стримує їх. Добре. Ого. Ти воїн, дрібнотику. Справжній воїн стоятиме впевнено навіть посеред шторму. Колись я був одержимий силою, та час, проведений на цій галявині, позбавив мене цієї жаги. Яким же дурним треба бути, щоб жадати такого зла? Ви думали, що я не здогадаюсь? Та, звісно, ага. Тут прям просто секретик був очевидний. Ідол короля, зрозуміло. Прикольно. Все, забрали ідол короля. Це ще лишні гео. Куди мені скільки гео? Куди мені скільки гео? Там ще, здається, ліворуч було шлях якийсь, та? Ага. Нам завжди мулятимуть нагадування про скоєні помилки. Нехай твої помилки не обтяжують тебе, а натомість служитимуть дороговказами, куди не слід подорожувати. Я вже забалакаюсь, треба закінчувати. Що внизу? Ох ти, ніхрена собі.
Тобі до вподоби мої цвяхи, маленький мандрівнику? Я ношу лише 3, куди менше, ніж приписують мені легенди. А, воїн 100 цвяхів. Блін, я ж імена їх не забуваю читати. Зараза. Воїн 100 цвяхів. Але кожен гостріший за попередній, і мені знадобиться лише один, аби здолати тебе. Я вас відпижу. Я вас всіх тут відпижу, тільки наступній серії. Як тобі мої розкішні відзнаки? Як бачиш, я видатного роду, хоча вже дуже довгий час не зустрічала подібних собі. Я то ні. Яке велике місце. Ух ти. Перпетус нум. Тобі подобається на нашій галявині? Я б дав тобі одну пораду, та якщо ти сюди вже добрався, вочевидь тобі під силу подорожувати нашим світом і долати його небезпеку. Так дай мені пораду. Ти напрочуд переконливо виглядаєш, як на таку дрібноту. Я теж не в повному сенсі воїн. Та навіть я побоявся підняти свій цвях на тебе. І маєш рацію, маєш рацію. Ух ти! Розплавлений! Не бійся мого напівзгнилого вигляду. Нехай моє тіло линяє та старіє. Моя суть зостається незмінною. Магнус Силач, усі життєві проблеми можна вирішити грубою силою. Така проста істина вела мене по життю. Якби ти не був таким малюком, я запропонував би тобі взяти з мене приклад. Іди в сраку. Диви, скільки їх, капець. Волді. Не суди мене за моїм виглядом, хоч ростом я не вдався. Я маю темну душу та звичку шаленіти в битвах. Вейнер. Пс. Дуже мандрів, друже мандрівнику. Ти йдеш досліджувати світ? Я приєднався, та пройшло стільки часу, і я боюсь втратити голову. Пізно, пізно, дядю. Стережись, воєт говорить нам. У мене кислотний дотик, і я не хочу, щоб ти обпікся. Це захисна система мого виду, хоч і доволі незручна, коли доводиться мати з кимось справу. Ну та. Гекс, побачимось незабаром, сказала вона, але це було так давно. Куди ж цікаво вона поділась? Чортополох. А, мандрівнику, я багато де був та багато що робив, та відчуваю, що ти перевершив мене. Я давно облишив свої подорожі печерами Святогніздя і підозрюю, що зараз вони значно небезпечніші. Та дивлячись на твій бойовий дух, я певен, що тобі це не складає труднощів. Успіхів на тебе чекає цілий світ. Я прийшов з далеких земель, щоб дістатись сюди. І хоч моя оболонка може здатись чужеземною, всередині я така ж комаха, як і ти. Опа, добрий день. Та тепер назад іти, чи що? Це капець. Ні, я поки не хочу. Диви, диви, диви. Скільки їх тут. Та ну, ви гоніте. Чекай, а що внизу? А я внизу був? Скільки тут рівнів? Ну там, мабуть, у мене внизу ще один рівень. Ну, там, де я був, і мається на увазі. О, це гон. Це гон, звісно, це збирання. Ну, хай буде. Може, за 700 штучок вона мені щось дасть цікаве. Скільки їх тут. Бредота. Ой, бредота. Треба було просто рівно падати і все. Це капець. Ех. Ну ось я просто рівно падав, а вони чуть-чуть правіше. Значить, Дем падає чуть-чуть правіше. Десь отут. Та капець! Хто це придумав?
фак! Підняв я свого цвяха. Охеріть! Єпона, мать. Я хотів побитися трошки. А мене від... мене так відмали, що я не знаю. А це взагалі реально? Жесть. Оце жесть. Я схожу за душами і ну його нафіг. Я більш поки цвях не буду діставати там. Ви бачили, що вона робить? Я хочу таку здатність. Це капець. Ой! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я згадав це місце. Треба не забутися про це місце, до речі. Ага. Підемо в наступній серії туди. Все, душу вернув, в наступній серії підемо то туди в підвал до зомбаків чи мумії, ото всій фігні. А поки що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всі цікаві посилання унизу в описі під відео. До наступних зустрічей, нехай щастить.